зовсім нещодавно ось ці два новеньких, на перший погляд, КАМАЗи не могли навіть рушити з місця. Купу металобрухту 2 місяці тому кіборгам презентувала держава. В такому стані автівки мали доправити на передову. Якби не волонтери, вони під досі не працювали, а стояли мертвим вантажем. Що там казати, в автомайстерню їх доставили на буксирі. КАМАЗи ці притягнули на жорсткі сцепки. Вони були частково розкомплектовані і було розкомплектоване навісне обладнання. Тобто генератор, стартер, топлівна апаратура, гідрошланги, ну, практично багато чого на велику суму. Вони не були придатні не їхати, нічого, навіть тільки можна було його розібрати на запчастини. Їхати і відсилати його в зону АТО було нереально. Аби довести автомобілі до ладу, попрацювати довелося чимало. Мова не лише про так звані позаурочні. Запчастини, які завбачливо познімали з військової техніки, не дешеві. Та й дістати їх практично нереально, кажуть спеціалісти. Велике питання зараз з запчастинами, чого, тому що вони всі йшли раніше з Росії, зараз не йде поставка запчастин. Приходилось шукати десь в інших організаціях, в кого в дідушок в гаражі, ще десь викупляти, купляти і ремонтувати. На пошуки запчастин та проведення ремонту волонтерам знадобилося близько 2 місяців. Автівки практично перебрали по гвинтику. Зробили повністю всю гальмівну систему, відремонтували топлівні апаратури, замінили стартер, генератор, тормозні шланги, трубки, воздушну систему повністю все зробили, покрасочний ремонт, електрообладнання повністю все поміняли. Таке задоволення обійшлось благочинникам у 90 тисяч. Втім, цього їм виявилось замало. Автівки вирішили убезпечити. Відтак обидві машини обшили бронею. Це шведське желізо, яке пройшло відповідні випробування спецпризначенця 8-го полку. Ми випробували на різні категорії броні. Тобто, можна сказати, та броня, якою ми бронюємо, вона підходить під п'ятий клас броні. Убезпечені та справні, як новенькі, автівки вже відправились на схід у розпорядження кіборгів. Хлопці кажуть, із такою технікою не страшно і на передову. Я цю машину не гнав в тому стані, яка вона була, але хлопці, які їздили за ними получати, то були дуже розчаровані в цій техніці. І так як зараз приїхали, отримали ці машини в тому стані, що зараз вони є, то дуже прекрасно. Ця техніка, да, до передової вона, і по передовій, думаю, вона поїздить, принесе користі хлопцям чимало. Приємно знати, що хтось переживає в тилу, тому що якщо ненадіжний тил, то передова, в принципі, набагато впевненіше себе чувствує там. До речі, ці КАМАЗи – не єдина поміч волонтерів армії. Від початку року корпорація «Сварог Вестгруп» відправила на передову ще 10 одиниць техніки. Це і броньовані вантажівки, і тягач, і навіть пересувний госпіталь. Загальна сума допомоги вираховується мільйонами. Втім, коштів тут ніхто не рахує. Аграрії переконані, волонтерство – це мінімальна плата нашим захисникам за спокій та мирне небо над головою. Якщо ми зараз працюємо в мирних умовах, а є люди, які воюють і захищають нашу державу, то ми максимально маємо допомагати. Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, тому що хочемо, щоб був мир. Я батько 2 дітей, хочу, щоб мої діти росли в мирі, щоб не було пуль, щоб не було того, що ми бачимо, те, що відбувається в Донецьку. Оксана Чушкіна, новини, телеканал «Ексклюзив».